Вітаю, шановні друзі, на ЮАКРИМ «Тема дня» в студії з вами ведуча Лариса Волошина. А говорити ми будемо сьогодні про таке. Завтра, 26 лютого, Україна визначає День кримського спротиву. В цей день, 5 років тому, тисячі кримських татар та українців на заклик Меджлісу кримськотатарського народу прийшли до будівлі Верховної Ради Автономної Республіки Крим для того, щоб висловити свою волю. «Крим – це Україна», – скандували вони. Але вже в ніч на 27 лютого будівлю кримського парламенту було захоплено російським спецназом. З моменту окупації Автономної Республіки Крим ООН ухвалила 5 резолюцій стосовно порушень суверенітету України. Близько 70 українців визнано політичними в'язнями, які незаконно утримуються Російською Федерацією. Понад 40 з них – кримські татари. За цей час Радою Європи ухвалено 27 документів стосовно ситуації в Україні. Комітет міністрів Ради Європи ухвалив 12 рішень. 12 резолюцій прийняло ПАРЄ. 9 документів ухвалила ОБСЄ, зокрема резолюцію порушення прав людини та засадничих свобод в Автономної Республіці Крим та місті Севастополі від 16-го року та резолюцію відновлення суверенітету територіальної цілісності України від 2017 року. Попри міжнародний тиск та спротив всередині Криму, який не вщухає, окупаційна влада знищила самоврядний інститут кримських татарів, Меджліс кримськотатарського народу, постійно придушує свободу віросповідання та мирних зібрань. А також на окупованому півострові відбувається системне порушення міжнародного гуманітарного права і мілітаризація. Більш докладно про все це ми поговоримо з нашим гостем Олександром Павліченко, виконавчим директором Української гельсінської спілки з прав людини. Доброго вечора, пане Олександре. Доброго вечора. Коли читаєш статистику, це взагалі вражає, це жах. Я принесла з собою такий журнал, його видає «Укрінформ». Просто сьогодні випадково попався до рук в кримському домі. 5 років окупації в цифрах і фактах. Мілітаризація, порушення, тисячі постраждалих. Якщо не десятки тисяч. Хтось був насильницьки запроторений до російської армії. Хтось у в'язниці. 6 випадків вбивств, смертей в місцях позбавлення волі. Голодування Балаха Сенцова. На ваш погляд, оці 5 років, ви робили для себе якісь проміжні підсумки? І що ви можете сказати про цей період? Ми не міряємо такими термінами, як рік, 2 роки чи 5 років. Якраз наша організація працює практично щодня, постійно, з тими порушеннями, які відбуваються, зокрема, в окупованому Криму. І просто можна стверджувати про те, що вже певні порушення стають системними і набувають такого закінченого вигляду. Це, зокрема, йдеться про намагання придушити свободу віросповідання, свободу мирних зібрань, зокрема, право на свободу вираження поглядів. Ну і там слово. Так, це свобода слова входить в свободу вираження поглядів. І от саме основне – це при окупації те, що ми спостерігали і під час перших місяців фактично окупації непідконтрольних сьогодні Україні Донецьких і Луганської областей – це придушити всі паростки свободи. Ті, хто не згоден, мають бути або переселений, або придушений. Ну і, власне, це такі репресивні заходи, які встановлюють такий певний диктаторський режим на півострові з усіма наслідками, які з цим пов'язані. Щодо тих резолюції, рекомендації, які ви назвали, ми бачимо, що міжнародна увага постійно так само прикута до цих проблем, які відбуваються, які мають місце, які викликані безпосередньо окупацією Криму. І фактично ми маємо чіткий, виразний міжнародний конфлікт, проти якого немає жодних заперечень.
тоді, коли говориться про війну на Донбасі, там вживається термін «гібридна війна». В даному випадку жодної гібридної ознаки немає. Це чітка окупація конкретно Російською Федерацією Кримського півострова. Чи я хочу перепитати, чи є серед оцих резолюцій чітке визначення, що Росія є країною-окупантом, що вона окупувала Кримський півострів? В документах міжнародних визначається, що Росія є країна-агресор. І це визначення закріплено на міжнародному рівні. Тобто питання окупації або визначення як окупації присутнє практично у всіх міжнародних документах. Тому Росія визнається країною-окупантом. Те, з чим не погоджується сама Росія, ви знаєте, що за це в Росії навіть встановлено кримінальне покарання, за те, що визнається незаконність їхніх дій щодо окупації Кримського півострова. Але разом з тим, міжнародна спільнота, от на тому рівні, коли ми говорили, це Організація Об'єднаних Націй, Організація з безпеки і співробітництва в Європі, Рада Європи, вони всі чітко визначають в своїй термінологічній парадигмі, що Росія є окупантом з усіма наслідками. Відповідно, ми маємо чіткі ознаки міжнародного конфлікту з усіма так само тими наслідками, які мають бути при розв'язанні цього конфлікту. Ви згадували щодо порушення норм міжнародного гуманітарного права, так само йдеться про міжнародне право в галузі прав людини. Ці норми, стандарти порушуються, і ми сьогодні маємо велику проблему з тим, що фактично на цій території вона залишається, ми говоримо, зоною сірого права, непідконтрольною для міжнародних місій, міжнародних спостережних місій. Наскільки я пам'ятаю, один раз тільки була поїздка комісара з прав людини пана Нільса Мужнієкса до Криму після того, як він підготував негативний результат, скажімо так, об'єктивний для Росії в російському висновок. Та була взагалі заборона для того, щоб він мав доступ до цих територій, як і для всіх інших спостерігачів міжнародних, які так само могли б презентувати об'єктивну картину того, що відбувається саме на Кримському півострові. Це є одна з проблем, і відповідно всі процеси, які там відбуваються, вони вже, як коли поїзд зійшов з рейок, то всі решта дій, вони якби тягнуть за собою ту низку неправильних наслідків. Це є проблема, з якою Україна і весь цивілізований світ матиме справу ще впродовж не одного року, на жаль. 27 лютого, якраз в день захоплення Кримського парламенту, має Європейський суд з прав людини має розглянути заяву по міжнародній справі «Україна проти Росії» щодо окупації Кримського півострова. Справа була від 13 березня 2014 року. Скажіть, будь ласка, що це за заява, взагалі, що це за судовий розгляд? Європейський суд з прав людини розглядає як справи щодо індивідуальних порушень заявників, які стверджують, що право, визначене Європейською конвенцією з прав людини, було порушене конкретною державою, стороною конвенції, так і міждержавні справи. І Україна практично не мала міждержавних практики міждержавних справ, не зверталася і до України, не зверталися з часів, відколи вона визнала юрисдикцію Європейського суду, ратифікувавши Європейську конвенцію. І ось, власне, Україна користується цим інструментом, яким є Європейський суд з прав людини, подаючи на державу-агресора з чіткою вказівкою на порушення норм, які закріплені в Європейській конвенції з прав людини. І, відповідно, це була фактично перша заява України до Європейського суду в міждержавних справах, яких на сьогоднішній день, наскільки я знаю, є 7. І дивлячись, як рахувати, тому що якщо рахувати заяву, скажімо, за правилом 39 щодо 24 моряків, які перебувають в незаконному ув'язненні в Росії, це так само в контексті міждержавної справи. Україна оскаржувала фактично
ті брутальні порушення, які порушували норми, стандарти Європейської конвенції, це і право на свободу вираження поглядів, 10 стаття конвенція, право на свободу мирних зібрань, 11 стаття конвенції, право на справедливий суд, який фактично зараз відсутній на території Криму, це 6 стаття конвенції. Крім того, були визнані факти і жорстокого поводження, катування, це 3 стаття конвенції, 2 стаття конвенції, це право на життя, фактично ми знаємо, що були вбивства, були незаконні зникнення, були випадки фактично розправ, які так само підпадають під цю статтю, коли особа позбавлена життя і не було можливості проводити належне розслідування. Це фактично процедурна частина цієї другої статті. Це про зникнення, про всі ці речі. Так. Mm-hmm. І це все показує фактично картину тих порушень, які складають ось цілий масив і пов'язані виключно з окупацією, з насильницькою окупацією, застосуванням сили з боку Російської Федерації під час окупації Кримського острова. І всі ті дії, які були ось спричинені саме цими першими днями окупації, стали підставою для того, щоб стверджувати, що ось такі конкретні порушення мають місце і викликані вони саме цим агресивним актом і становлять порушення Європейської конвенції з прав людини. Я розумію, що Україна намагається довести системність порушень, тобто глобальність їх, не проти окремих осіб, а те, що Російська Федерація становить загрозу для всіх мешканців, українців, які мешкають на окупованих територіях. В даному випадку йдеться про дуже конкретні випадки. Доводити системність треба вже в порядку звернення до Міжнародного кримінального суду. Та? Тобто там, коли доводяться, що це злочини проти людяності або воєнні злочини, то це має бути масштабність, системність і інші ознаки, тобто, які мають доведені. В даному випадку, тих позовів, які люди просто подають? Коли окрема особа звертається до Європейського суду, вона фактично оскаржує порушення державою права, яке стосується її безпосередньо, саме цієї особи. Це індивідуальна заява з чіткою вказівкою, що щодо цієї особи держава порушила право. І держава має, якщо суд визнає факт порушення, по-перше, виправити на національному рівні, скажімо, вжити загальних засобів загального характеру, тобто виправити цю систему, яка допустила порушення права. І друге, залагодити безпосередньо з тією особою, відновивши її статус до того, який був до порушення цього права, так зване відшкодування сплативши, можливо, або якщо є можливість, там, вживши якихось інших заходів для того, щоб поновити це порушене право. Тоді ж, коли йдеться про міждержавну справу, ми розуміємо, що це вже не є індивідуальні випадки, це є системні порушення, це є порушення, які мають і носять ознаки політики державних дій, тобто держава спрямовано вчиняє якісь дії, які характеризують її політику. Ну, от, коли ми говоримо про Росію, то ми говоримо, що оці випадки вбивств, ці випадки катувань, ці випадки незаконного позбавлення волі, вони не були випадкові і вони були, не були якимсь промахом з боку держави. Це була певна системна політика спрямована на те, щоб придушити відразу опір, встановити оцей диктат і не допустити, наприклад, тієї ж свободи маніфестації, яка закріплена на рівні 11 статті конвенції, це право на свободу асоціації, мирних зібрань, воно визначається так в термінах української мови. І відповідно ці всі порушення вони становлять ту базу для звернення до Європейського суду в міждержавній справі. Які наслідки для порушника, якщо порушення буде встановлено судом? Це питання, звичайно, належить до категорії... Пане Олександре, розумієте, я не питаю вас про те, чи Росія щось відшкодує Україні. Так. Мені цікаво стратегічно, чому важливо
оце рішення? Дивіться, кожна держава зобов'язується виконувати рішення Європейського суду. Це обов'язково. Росія на сьогоднішній день ще й ухвалила собі таку, будемо говорити, відмовку, що якщо в разі Конституційний суд визнає несумісність рішення, ухваленого Європейським судом з нормами Конституції російської, то це рішення не буде обов'язковим до виконання. Тобто, фактично, немає жодної іншої держави, це вони так вважають, що вони якби, ну, ставлять себе трошки вище над рішенням Європейського суду. Але маємо справу, коли були ухвалені рішення, які не виконувалися. Це так звана справа Лоїзіду, так звана кіпрська справа, коли не було можливості для тих, хто був вигнаний з території Північного Кіпру, користуватися майном, яке належало їм на цій території, тому що територія окупована Туреччиною, як ми розуміємо. Да? І, відповідно, це справа фактично міждержавна, це фактично справа Кіпр проти Туреччини, це та ж сама канва. І, відповідно, ця справа, рішення у цій справі, воно не виконувалося впродовж більш ніж 30 років, тому що не було розв'язання. Туреччина не визнавала, що ця територія окупована і таке інше. І тут є питання і відповідь на ваше питання, яким чином будуть виконуватися рішення Європейського суду в оцій категорії міждержавних справ в той час, коли у нас, наголошу, продовжується відбуватися фаза гарячого військового протистояння. Тобто у нас незалагоджений цей конфлікт, який триває, і відповідно ці рішення, вони будуть певним правовим зобов'язанням, яким вони і є, які Росія повинна буде виконати. Ну, однозначно, що, скажімо, коли буде рішення про те, що Росія є порушницею і має нести відповідальність, вона повинна буде вжити заходів для того, щоб виправити цю ситуацію. А якщо не вона нічого не зробить? Чи призведе це до виключення, до нових, наприклад, міжнародних інституцій або до якихось санкцій? Я просто хочу зрозуміти, я розумію, що Росія може не виконувати до якоїсь міри. До речі, Туреччина зараз почала перемовини по цьому рішенню Європейського суду з Кіпром. Але все ж таки, от на міжнародній арені, от є суд, який визнав факт порушення системного. Що Україна може отримати стратегічно від цього? Перше, буде чітке юридичне визначення ситуації, яка відбулась, із закріпленням всіх фактів, і підтверджено це буде на найвищому європейському, скажімо так, правовому рівні, на рівні рішення Європейського суду, що є важливим. На це можна буде посилатися в інших документах, які буде використовувати, готувати Україна, стверджуючи, що відбулася агресія, відбулася окупація, і що потрібно виправляти ситуацію з порушеннями, які мали місце і продовжують мати місце, і наслідки яких тягнуться. Це є дуже важливо. Дуже мало часу. Так. Для людей що? От якщо це буде прийнято, я не сумніваюся, що це прийме. Може бути фактично інструментом для того, щоб окремі люди зверталися до Європейського суду, і вони побачили, що це інструмент, який працює навіть на рівні відшкодування за індивідуальні порушення прав. Це може працювати. Це працює на території держави, яка знаходиться, яка визнала Європейську конвенцію з прав людини, є стороною-підписантом, і фактично зобов'язана виконувати всі рішення Європейського суду. Такою ж є і Росія. Зрозуміло. Дякую. Подякуємо нашому гостеві Олександру Павліченко, директору, виконавчому директору Української гельсінської спілки з прав людини. І перед тим, як попрощатися з вами, мені хотілося б ще раз наголосити на те, що це не 5 років російської окупації. Насправді, і це найголовніше, це 5 років кримського спротиву. 5 років тому кримські татари, українці, я була одною серед них, вийшли на ту площу. Ми сказали своє слово. Так, безумовно, країна-агресор може силою на якийсь час переломити волю людей, волю народу. Але дух сильніший за силу, дух сильніший за зброю. Тому я не сумніваюся, що міжнародний суд, міжнародні інституції, взагалі, рано чи пізно, навіть російські громадяни визнають факт окупації і припинять це неподобство. Ну що ж, з вами була Лариса Волошина.
На все добре, я прощаюся з вами. Для того, щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на нашу сторіночку в Фейсбуці. Хай щастить!